Ritney Kamoyan, Gadolce Indigo. Usia ludziom lita swój liczka żyto, prybrała planetu, posłała zdyszkam spojrzu, naczyła dzitej, jak nasyci po sobieści żyty, zitchnula polegko i tycho piszła. Куди ж це ви, мамо, сполохано кинулись діти? Куди ж ви, бабусю, онуки біжать до воріт? Та я ж недалечко, де сонце лягає спочити. Пора мені дійти, а ви вже без мене ростіть. Та як же без вас ви, та що ви намислили, мамо? А хто нас, бабусю, у сон поведе по казках? А я вам лишаю всі райдуги журавлями і всі треба нам рай, дух, не треба нам срібла і злата, аби тільки ви нас чекали завжди край воріт. Та ми ж переробимо всю вашу вічну роботу. Лишайтесь, матусю, навіки лишайтесь, не вона посміхнулась, красива і сива, як доля, змахнула рукою, злетіли у вітрушники. Лишайте щасливі, стала замисленим полем на цілу планету, на всі покоління і лишайте щасливі, стара замисленим полем на цілу планету, на всі покоління й віки. Категория Б. Современная хореография. Студия хореографии Индиго. Легкий модерн. Готовится экшен дэнс. Як тебе не любити, як тобі не.
кров'ю вмию твої очі, купатиму в медових ліках, волосся згублене у хмарах, я розчешу литневим вітром. Ну, як тебе не любити, як тобі не радіти, як тебе не любити. Ну, як тебе не любити, як тобі не радіти, як тебе не любити. Категория Е. Современная хореография. Хореографический коллектив Action Dance. Премия Гвинея. Готовится Троян Яринов.